На найближчі дні по всій Україні синоптики обіцяють дощі з грозами. Завтра в центральних та північних регіонах навіть можливий град, а вітер сягатиме 20 метрів за секунду. Водночас на температурний режим це суттєво не вплине. Стовпчики показуватимуть 20-22 градуси з позначкою плюс, а на Одещині взагалі 29 тепла. Вже з понеділка дощі мають припинитися.